Пісня про Роланда скорочено, стисли переказ, виклад з містом. Великий Карл володар наш славетний, сім повних літ в Іспанії провів Нема вже замку, що не покорився б, нема ні міста, ні муру цілих, крім Сарагоси на вершку гори. Там засіли нечесні безовіри, що служать магомету, їх очолював король Марсель. Він попередив своїх князів та графів, що володар Франції Карл Великий прийшов їх завоювати, але у них не було достатньо сил та війська, щоб мірятися з ним. Бланк Андрін, наймудріший із них, готовий був постояти за свого пана. Він йому порадив пообіцяти, що стане прибічником Карла, буде йому вірно служити. Та в день святого Михаїла прийме християнство. Крім того, Марсіль повинен подарувати королю Франції верблюдів, яструбів, левів та чотири сотні мулів сріблом золотом, 50 возів, щоби той заплатив своїм воякам. Треба також послати йому, щоб він мав певність і десяток другий заложників, а може, і своїх дітей, хоч на них чекає смерть. Марсіль погодився. Тим часом збиралося військо французів: князь Оджєр, архієпіскоп Турпан, старий річард з племінником Анрі, граф Гасконський Ацелін, Тедбальд із Реймса, свояк його Мілон, а також Жер'єр. Джерін і граф Роланд Небож Карла Великого і шляхтичем Олівером. Треба було призначити когось, хто заніс би Марсілеві звістку від Карла Великого. Роланд запропонував свого відчима Ганелона. Ганелонові ж не хотілося йти у саме пекло, і він став злий на Роланда. Однак Франкам треба було послати наймудрішого, отож Ганелон задумав помститися Роландові. Коли Ганелон же збирався їхати, цар вдав йому вправиці рукавицю, але в того вона впала з рук. То був знак посольство вийде на погибель. Ганелон замислив зраду. Він радить Марсілію, як убити Роланда. Подарувавши багато добра, Володорі Франції дочекатись, коли він від'їде додому, лишивши частину війська, очолено Роландом в Сарагосі. Тоді треба зробити в горах засідку і вбити Роланда. Тим часом король Карл кличе до себе Роланда та говорить, що дасть йому половину війська, але той відмовляється: цар повинен бути в безпеці. Бере з собою тільки 20 тисяч. І король попрямував до Франції, лишивши в Іспанії племінника. Коли Роланд довідався, що буде бій, то розлютився. Відважніший став Лева й тигра, призвав Олівере. «Є в тебе спис, а в мене дюрендаль від Карла гарний дар. Коли помру, то інший власник скаже колись про нього в гарних був руках. Вони зрозуміли, що їх зрадив Ганелон, та були впевнені, що Карл за них помститься. Почався бій. Відважно бились як франки, так і сарацини. Страшний завзятий бій лютує далі. Роланд і Олівер хоробро б'ються, по понад тисячу раз уже вдарив, стають до бою пери без вагання. І франки б'ються, де борня, невірних сотні, тисячі там гинуть. А у Франції в цю ж мить знялася буря. Вихор виє, душі та град ідуть без міри, без кінця, і блискавки блискучі, часто грають, помітно скрізь хитається земля. Невірних було набагато більше, ніж франків. Роланд розумів, що подати знак Карлові буде важко, бо він же далеко. Тоді узяв Роланд рукою оліфанта і приклав його до уст і як заграв. Відбивсь об горий голос, залунав на тридцять миль навкруг, пішов луною. Карл почув цей звук і зрозумів, що Франки десь б'ються, але Ганелон зауважив Скажи це інший хто, дурне сказав би. Коли ж король, напевне, дізнався, що Роланд б'ється сарацинами то велів ганелона віддати кухарям. Вони рвали в нього вуса й бороду і накинули ланцюг на шию. Прояснювалась ніч, робився день. Поблискує до сонця ясна зброя, палають блиском панцирі, шоломи, горять щити, мальовані в озорі, і золотисті прапори й списи. Володар їде на коні гнівний, а кожний франк зажурений, сумний, і не було такого, щоб не плакав, такого, щоб Роландом не журивсь. Король їде на допомогу Роландові, але той про це здогадується він же ледве грає на оліфанті. Карл почув це і зрозумів, що не стане нині в нас Роланда Графа. По й бачу, що йому не жити. Коли король Франції прибув на місце Бійні, то побачив, що Роланд помер, і з ним багато франків. Нема тут шляху, стежки тут нема. Нема ні ліктя, ні стопи землі, де б франк або невірний не лежав. У живих уже не було, ні турпіна, ні Олівера. Карлове військо кинулося на здогін невірним, які бігли в гори. Для Карла Бог зробив велике чудо. На небі сонце стало непорушне. Пішли невірні в розтіч. Після бою цар вирішив повісити Ганелона та всіх його кремних на сухих гіляках. Хай гине зрадник і його рідня. Коли володар закінчив свій суд, Гавріл приніс від Бога звістку, що треба мерщі йти на допомогу цареві Вівіанові в бірську землю. Король туди цілком вже йти не хоче. За що ж мене карає Бог Отець? Рве бороду, король, і плачуть очі. Тут пісні вже Турольдові кінець.